Нам абсолютно більшість людей отак біля голови крутили, серйозно. Як прокричали, що там листя попадало з дерев. Тільки в боротьбі, тільки в дії можна народити дітей перемоги. А 100 тисяч людей було на Пилеві тоді на святі, в 90-му році, в вересні місяці. От він загинув, але він продовжує воювати, тому що ми вже з дружиною більше 200 тисяч на дрони. З нами 60 самих технологічних держав, які володіють технологіями. І вони Росії продають ніколи в житті. Борець за незалежність України, народний депутат трьох скликань Верховної Ради України Лев Бірюк із нами на Суспільному. Слава Україні! Добрий день! Героям слава! До речі, таке вітання-гасло ви вперше коли почули? У 89-му році, в лютому місяці, був створений координаційний центр по роботі з Народним рухом України. Тому що в лютому місяці з'явилася програма і статут Народного руху за перебудову, він тоді називався. І тоді ми починали, вже мали можливість отримувати західної України літературу. І там це було. І коли ми починали... Ви в літературі це прочитали? Чи до вас хтось так звернувся, чи ви десь почули? Ні, я особисто з літератури. Перший раз... Коли ми зробили пікет, цей координаційний центр, ми зробили в червні місяці пікет біля кінотеатру, тоді він називався Чкалова, да, зараз Тараса Григоровича Шевченка, да, от, то там поставили синьо-жовтий прапор, портрет Шевченка, він в мене в кабінеті так і висить, і віталися, йдуть, ми вітаємося, слава Україні. А нам абсолютно більшість людей отак біля голови крутили, серйозно. Тому це навіть сама динаміка оцього розуміння національних оцих питань, національної символіки і національних вітань з тої пори. Дивіться, тоді крутили отак. Після другого Майдану, бо перший Майдан, перша революція в нас була на граніті, студенти, це перша. І тоді ми тут проводили всі, і ми вже віталися тільки таким чином, ну, рухівці, бодай би, да? Тому вже після другого, коли Ющенко, да, от оранжева, помаранчева революція, то вже я і казав на телебаченні колись, що 10 чоловік, ти вітаєшся з ними так, і вони вже знають із 10, що 6 відповідають героям слава, нормально, серйозно, не з іронією відповідають. А от 1 вересня в 18-й школі мене запросили на відкриття того року, той учбовий рік. І я говорив із ними, і слава Україні. Батьки ще не відкрили рота, коли дітки оці отакі от, як прокричали, що там листя попадало з дерев. Вже сьогодні в нас нація сформувалася. Зараз ми йдемо вздовж Майдану, і саме з цим місцем пов'язані такі епізоди вашої боротьби, принаймні ті, про які знає громадськість. Тут проводили найбільші мітинги, найбільші. Бо в різних місцях нам давали, нам же не забороняли отак собі робити. Не можна, в цей день не можна, бо там якісь будуть заходи. Але ми пробивали, бо ми боролися, коли нам забороняли, ми йшли і отут закривали офісні двері. От стояли отак стіною і закривали. Да, нас тягали в суди за це і штрафували і так далі. А як? Боротьба, вона не може бути беззубою. Самою головною подією тоді це було голодування середини травня до 14 червня 90-го року. Якщо дивитися зараз на Віру, Надію, Любов, на наш прекрасний пам'ятник, бо куди не приїдеш, кругом Шевченко стоїть на площі. Майдани Незалежності, але Шевченко, а в нас суперовий просто. Дякуючи Колі Мазуру, так от тут з правої сторони, там ми намет поставили перший, і нам прийшли, і там штраф, що ми асфальт роздовбали, бо забили костелі, треба було ж розтягнути на асфальті намет. І отут ми голодування було. В нас 4 чоловіка голодували. Тобто от було там 16 діб, і 16 діб була голодовка. Це я знаю, що вони голодували. Вони нагадайте, чого домагалися? Зараз скажу, ще я обов'язково. Як. От. То 16 діб я знаю, що ці хлопці голодали. Да? Я не міг з ними лежати, не тому, що там що я боявся чи ні. В мене була виразка 12-персної. А Паша Зінько, він взагалі перші 4 дні у нього було сухе голодування. Це навіть не без води. Не пив нічого. І це правда. А ми написали вимоги до другого блоку ХС. Тоді це було модно, і ми правильно це зробили.
що не можна будувати, перший блок працює на старій КІП-апаратурі. Контрольно-вимірювальна апаратура там 49-го року. Бо це ж було після Чорнобиля, кілька років так, тільки минуло. Боялися всі, що запорна апаратура, клінкетно-запорна, це то, що закриває пар, воду і так далі. Кругом в світі стояли електромагніти, і вони відкривали. А в нас отакий от кран, і його крутив дядько, так ось стояв і закручував. Поставте нову, зробіть технології. І тому тут було, ну, уявляєте собі, якщо повний оце, повне було. Це 20 тисяч, казали 15, там 14, ну це от 20 тисяч. І коли такі ми провели... ж акції на підтримку проходили і в інших обласних центрах? Тоді воно ну, так не було, як в нас. Так масово не було. Вони були разові. От мітинг проводить. За що? За по атомній станції, що там треба то зробити, таким чином. І все, і завтра немає. А тут голодування. Люди весь час підходять, цікавляться. І ви домоглися мораторію? Був, звісно. Але відновили будівництво, ну, через кілька років буквально. От зараз відновили, але ми перевіряємо, і там апаратура, так як ми тоді казали. Все ж таки зняли тоді мораторій, відновили і вели в експлуатацію в 2004-му. Але заміну зробили, то вимагали, то не всі, але зробили заміну. Ну, тобто все одно домоглися ви своєї мети? Безпека, безпеки стало більше. Атомна станція не може бути безпечною зовсім. Але тоді з тим, що ми вимагали, стало більше. Ви очолювали міську обласну організацію Народного руху України, але ваша діяльність, ваша боротьба за незалежність не обмежувалася тільки областю, правильно? Безумовно. Хмельницька організація обласна, вона була частиною тільки того руху, який мав свої структури в усіх 25 областях разом з Кримом. Я це знаю дуже добре. В'ячеслав Максимович мене попросив переїхати. Я був в Криму. В'ячеслав Максимович Чорновіл. Чорновіл, так. І він мене попросив, я переїхав на 2,5 роки, працював головою департаменту з оргроботи всього руху. Тому я поїздив по всім областям, раз організаційна робота, я таки поїздив. Але ми приймали і Хмельницькою організацією участь в акціях, які проводив рух республіканський, правда? Наприклад, таку велику, не можна не згадати її, як це перший ланцюг, який був в січні місяці 90-го року до дня об'єднання ЗУНР і Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. От. І ми брали участь, наших багато автобусів, багато людей поїхало, бо ланцюг через Рівне йшов, Львів, Рівне і так далі, і так далі. В Києві проводили віче такі, ну, на Софіївському майдані. А Чорновола ви яким запам'ятали? Безумовно, В'ячеслав Максимович – талановита людина, і він такої миттєвої реакції. От. Раз обговорили щось там, да, ну, провід іде, все, говорили. Він тут же може сісти, такий раз, і вже постанову написати постанову. Все. Але, як і в кожної людини, і в талановитої, і в любої, є свої хиби. Є книжка «Чорновіл. Зеківський генерал». Так от, чи зеківський генерал, чи просто в армії генерал, чи в любому. Він дуже прислуховується до лейтенантів. Да, там є винятки якісь, да, там лідери якісь, і він там з ними. А то там, що внизу приїжджають голови з обласника, так не треба робити. А він слухає, да, а в нього вже давно написано, і так і далі продовжується. А як вважаєте, усе ж таки, якби у 91-му він став президентом, чи були б якісь очевидні зміни, яким нам дуже не вистачає? Хороше, дуже гарне запитання, тому що на нього дуже гарна відповідь. В 90-му році, да, коли вибори були, в 91-му році, коли вибори були 1 грудня, да, і В'ячеслав Максимович зайняв другу позицію, а першу Кравчук виграв, в Верховній Раді в нас була група знаменита, називалась 239. Для того, щоб приймати рішення в нашій Раді, треба 226 голосів, а їх було 239. А ще були, які не записані фракцією. І от В'ячеслав Максимович руху обрався президентом і каже, прийшов Верховний Рада, ребята, мені треба отакі от закони, нам треба таку лінію. Вони кажуть, хорошо, В'ячеслав Максимович, тільки ми голосувати не будемо за це. І він плакав би в кабінеті. А ви нагадаєте, що це за група? Хто входив у ту групу? Група 239 – це група, яка керувалася першим секретарем ЦК КПУ, і там були одні комуністи.
Тобто комуністи не пропустили більшість би... Більшість мали. Ніколи в житті. Не підтримали вони, б нічого, якби ніколи, і був Чорновіл. Ніколи. І тому йому просто було неможливо це зробити. Просто було би неможливо. В інших умовах, як він був в умовах Валенси, де Валенса мав свій сейм, парламент свій, чи сейм в Польщі, в Чехії, у Гавела, да? Безумовно. Ну тут нема в тебе підтримки. От якби сьогодні Зеленський не мав більшості, це не президент. Пригадала кадри із В'ячеславом Чорноволом на закритті фестивалю «Червона рута» у Запоріжжі. Це було якраз напередодні путчу в Москві. Якими ви пам'ятаєте у ті дні? Це було ГКЧП. Я їхав звідси поїздом, він в 6 годин ранку приходив в Київ. Я приїхав в Київ і до приміщення, нікого не мав в приміщенні. До потім починаю бігати до штабу руха, а штаб руха був напроти готеля «Либідя». Я ж в поїзді, я знав, що ГКЧП зробили, чи що. Я вийшов на вулицю, починає бігти народ. І тоді нас оце зібрав, хто доїхав, бо в Запорожжі наші були, тоді проводили акцію. Приїхали і сказали, мені доручили поїхати в 3 військові частини в місті Києві. Один училище, типу топографія військова, щоб вони друкували матеріали, і військову частину. І я приїжджав туди з своїм, я був помічником депутата, заходив до полковника, я кажу, от така, він каже, ми гарантуємо вам, в нас от училище артилерійське, ми сказали в Житомир, там де подавлення є частина, десантники, які для того, щоб якщо в Києві, то вони подали. І ми сказали, ви висаджуєтеся в аеродром, же, вас висадять там, а ми нашу техніку поставимо, вас не пустимо в Київ. І той генерал, який збирався, він відмовився їхати. В типографії такий з вусами, такий полковник такий був. Я кажу, нам треба буде друкувати. Він, давай неси, все, апаратура, таке, от дядько, знаєш. Всі військові підтримали нас. У той період, до речі, заглибились творці документального серіалу на Суспільному, знімали його до 30-річчя нашої незалежності. «Колапс» він називається. 24 серпня увечері, як відомо, Верховна Рада ухвалила акт про проголошення незалежності України, а через кілька років, у 95-му, ми ледь не втратили Крим. Коли президент Мішков, перший і останній президент Криму, проголосив про проведення референдуму про від'єднання Кримського, а тоді Крим був республікою, потім він автономною областю, а тоді республіка автономна. І він проголосив, що вони будуть референдуми, будуть виходити з України, то були створені дві похідні групи, одну з яку очолював я, В'ячеслав Максимович доручив мені, людей, машини, і другу Микола Паровський. От. І ми, в нас була вироблена тактика така, ми не їздили по пляжам, по великим цим містам в Ялті, там нема чого їхати до Крима. Вони жили грошима росіян, приїжджали з півночі, привозили пачки грошей і так далі. А ми їм, от, наприклад, в старому Криму, да, таке містечко, старий Крим, там здоровенна швейна фабрика. І я там з людьми домовився, проводив зустріч. І директриса сидить, і вона їм каже, от ми заживемо, ми будемо віддільно, ми будемо самі, государством і так далі. Я кажу, все прекрасно, коли ви вільні, коли ви свободні, але почекайте, ви поливаєте картоплю літом? Так, ми поливаємо. Я кажу, ну в нас не поливають на Поділлі картоплю. От як я розкажу, люди будуть сміятися, а у вас поливають. Ви під дерева поливаєте воду літом? Так. Да. Пшениця у вас росте тільки тому, що поливалки ходять? Так. Да. Так от, сьогодні це вода безкоштовна у вас. А коли ви будете окремо від України, то дніпровська вода буде коштувати стільки, що у вас картопля буде золота. І ви тоді картоплю не будете поливати, бо такі двіжки перекачують. Це ж вгору йде вода. Це з Дніпра вгору. Отакі двіжки. Ви знаєте, скільки вона буде варта? І вони всі, та там баби такі матюкаються, все, вони тут. Та пішла ти, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ти будеш нам розказувати, як без води будемо жити? В Україні буде. Вот. А в роки вашої активної боротьби вас намагались, ну, так би мовити, присадити? Мене 5 разів судили по адміністративним справам. Неправильно проведений мітинг, ви на мітингу там обізвали, ви партію там зачепили. От. І я отримував там на заводі на темпі, ну, 115 чи 114 рублів, а штраф 500.
і отаких 5. А в мене вдома, якщо я про себе, бо я, може, хтось іще, і я буду говорити, він каже, не треба було сказати. А в мене два рази били вікна, от я на Купріна на другому поверсі, листи присилали, він в мене є, і в книжці, от лист, де написано, ми тебе будемо вішати на першому стовпі, і таких, як ти, треба нищити, під корінь вирізати. Там написано, патріоти-інтернаціоналісти. Де ж брали сили для боротьби, для того, щоб її продовжувати? Що надихало? Треба почати йти. Для того, щоб щось робити, треба почати йти. А коли ти вилазиш на стілець і кричиш «Україна понад усе», а сам ні сина, ні сам не йдеш на фронт, то хай тобі повірить, я не знаю хто, ну тільки не Господь Бог. Україна понад усе? Так іди захищай, ти молодий хлопець. Чому мер Полтавський, ці самі, він написав і пішов на фронт. І замість нього виконує обов'язки, так як і написано по закону, секретар. Це закид Хмельницького військового? Та ні, це всім. Чому тільки? Мені Хмельницький на мозоль наступив? Ні. Я кажу, не можна кричати, треба діяти. І тому той рух, який був, він діяв. І якби ми не діяли, Дігусарова би тоді не зняли. Коли ми другу проводили, да, вже обком зреагував, бюро обкома партії, отут був обком, от в цьому будинку, де суди зараз. І бюро Хмельницьке було, а Дігусаров був прийшлий, він був з Чернівців. І вони, я сидів, вони хотіли піти, а тут якраз був випадок. І вони, Дігусаров не може справитися з рухом, от 20 тисяч збираються, і вони його посунули. І, може, і гірше ще прийшов. Але люди в Хмельницькому почали говорити не про бюро, яке зняло, а що от рухівці лежать і зняли першого секретаря обкома. Це Бог був в області. І зняли, і в нас авторитет зразу скакнув такий, що коли ми третій проводили отут на Майдані, ми хотіли його зробити сидячим, якось урізноманітнити. Да? Ми скупили старі газети, і люди приходили, їх багато, нам газет не хватало, вони ділилися ці всі, бо ми ж не таку, і роздавали, щоб сісти. І повірте мені, от я там біля Леніна того стою з мегафоном, а тут народу така куча така, і вдруг, от звідти заходу, така темна хмара, як набігла, ну не було от сонце таке, і вдруг хмара така, і такий ливень, як в Періщить. Травні місяці. Такий ливень, що я 5 хвилин, я мокрий, з того мегафона тече вода. І люди не втекли, люди, от хтось під каштани стали, а інші отак, ми стоїмо мокрі. І вони, і в мене сльози течуть, я дивлюся на це. А 1 травня, от на цю площу, до голодування, ми прийшли на демонстрацію, домовилися з афганцями, ми стали з ними в спільну колону в таку, не розкриваючи ще своїх гасел. Дійшли до площі, нас ніхто не зупиняв. А тут вже були трибуни, тут люди стояли. Ну, не були поставлені, але люди стоячи по пропускам, а там стояла під Леніним трибуна, де обком стояв, там всі. І ми тут раз розсталися з афганцями і підняли наші. А там було написано КПРС на Чорнобильську АЕС. Чорнобилю – ні, такі от, гасла синьо-жовті. І в мене от є фотографія, якщо ви захочете, використайте. От на цій фотографії моєму сину було тоді 9 років, і він синьо-жовтим прапорцем. А ми з Павлом Гірником, з великими прапорами вже. І коли до нас міліція тоді підходила, ми кажемо, це партійний, тоді не було ще з'їзду. Я маю на увазі, не визначений був на з'їзді символіка державна, да? Верховної Ради і затверджена. А ми кажемо, це партійна символіка. Чого ви до нас чіпляєтесь? Це націоналістичний прапор. Боже. А націоналізм – це погано. Звісно. Так націо, подивіться словник. Націо – це народ. І все, таким чином відбувалося, вчилися на отак, як ми з вами, на ходу. Тільки в боротьбі, тільки в дії можна народити дітей перемоги. Бо політична тріскотня – це політичний ананізм. А від ананізму дітей не буває. Тільки від політичних актів бувають діти. І отут Хмельницький, слава Богу, що в Хмельницькому такі дії були, такі акти були зроблені. І не один. Це я цей назвав такий самий в 90-му році. Да? А до 91-го у нас була Пилява. У нас були і бійку, яку організували от мер міста. Ви тільки що згадали, бачите як?
мер міста, не мені одному, а в колі людей, каже: Валерій Васильович, я пам'ятаю, пилив, бо мені там було 10 років, і я батька прошу, це ж козаче свято, це вшанування битві на Пилево. Візьми мене, а батько його був секретарем парторганізації на цеху там в Темпі. І каже, я тебе не візьму. Він: тату, а от Миколу беруть, і того моїх друзів беруть. Це розказував Семчишин. А він каже, я тебе не візьму, бо там будуть, бійка буде. Так вони дітей не брали, комуністи, а я б возив дружину і дитину таку от, 10 років. Значить, це не ми готували ту провокацію, ту бійку, яка там сталася, а вони нас били. Древка такі от зробили, от такі от древка, трьохметрові, і ти не підійдеш до нього. Так от, ляпи і лупить. То ми єлі-єлі зупинили, бо люди вже починають скаженіти, вже лізуть кров такі. І ми почали, ну, я головою був, я відповідав за людей. І ми почали братися за руки, зробили такий ланцюг, відтіснили і повели цей натовп. А 100 тисяч людей було на Пилеві тоді, на святі, в 90-му році, в вересні місяці. І я все вже, далі пішли на коло, там козаче робити коло, а я раз і сина нема біля мене. 100 тисяч, де ти його знайдеш, отакий от. І я думаю, прийду сюди на коло, попрошу всіх наших, хто там є, пройдіть, прочистіть і подивиться, буде пацан один ходити, ви його заберете. Я розтовхався, виходжу, а воно під хоругвами сидить, як гробчик. Я тільки що згадував 1 травня, коли і Пилеву. Так от, в мене є фотографія тут, на цьому, на Майдані Незалежності, 1 травня 1990 року. Ми проводили демонстрацію, і от Павло Гірник, а це мій син Дмитро, якому тоді було 10 років, 10-й рік йшов. І от він, дивіться, з синьо-жовтим прапором, ми з синьо-жовтими прапорами. Як ця дитина могла вирости зовсім інертним до держави. І тому він в 22-му році, на 23-й, написав заяву і добровольцем пішов воювати. І потім під Бахмутом загинув. Мені багато кричали, ну, добровольці, знаєте, покричати добровольці теж багато, воювати мало. А покричали, да ви його в Верховній Раді, ви його влаштували в штаби, не розказуєте, що він. Я кажу, ребята, він в аеромобільній штурмовій бригаді. В їх вертольотом через фронт перевозять, на канатах спустили, і вони з тила атакують. А ви розказуєте мені, в якому він штабі. Діма продовжує воювати. От він загинув, але він продовжує воювати, тому що ми вже з дружиною більше 200 тисяч на дрони, і тими дронами він воює, хоч він лежить у нас там на меморіалі. Ми не дамо, щоб він не воював. Я хочу запитати вас про встановлення першого синьо-жовтого прапора, який був далекувато від цього місця у сквері, у парку, який тепер носить ім'я Тараса Шевченка. Але мені здається, що в ті часи прапори вже були встановлені, встановлювали вже в сусідніх областях. В нас ще не було. І в нас не просто так. Ви маєте нелегко на увазі, далося це встановлення. Зараз, треба знаєте, як, в яких областях? Поставити в Тернопільській області, поставити у Львові, в Івано-Франківську і навіть на Волині – це як два пальці об асфальт. Бо там тебе все, все місто підтримує, і всі за цей прапор, вони йому знають ціну. А тут хто знав? Ти йому розказуєш, синьо-жовтий, це отакий прапор, це ОУНівський прапор. А потім ОУН УПА і підняли його, да, бо треба державу було тримати. Він визначений ще за часів Грушевського, да, що взяли прапор цей за основу, і тризуб, і так далі. Ну це ж треба було комусь розказати. І ми прапор взяли, зробили ну, от приблизно такий от шток металевий. Да, і привезли його туди, бетон забетонували, поставили і повісили прапор, все, на там, 2 дні, по-моєму, і його зірвали. Ми взяли машину, приїхали, поставили цей прапор, знов зірвали. Я сам особисто салідолом мазав, поставили третє, я вимазав оцей шток, і видно, хтось теж машину пригнав, і все одно його зігнули. І тоді, коли вже зігнулися, ми переварили, зробили таку трубу, щоб зігнути не можна було. І той прапор, який там ми вивішували тоді, який не порвали, ми його зберегли. І зараз він лежить у нас між виконкомі, між першим і другим поверхом, в вітріні. Да, це рух робив. Хто тоді з вами був ще у Русі? В Русі. Із таких людей, яких знають сьогодні, бо дуже багато повмирало. Нам тоді було 40. 35, кому там 50, а зараз нам вже, от мені 79-й рік, правильно?
Павло Гірник, з таких людей, що відомих, які не тільки, ну, і живуть, живе зараз. Це лауреат премії імені Шевченка, да, це, я нагадаю, глядачам. Поет наш, один з найкращих поетів на Хмельниччині, на Поділлі. Богдан Теленько був редактором газети «Проскурів», да? Був Сережа Лихо, зараз працює в управлінні СОБЕЗа, був Вітя Кліщ. Ну, якщо брати тих 12 чоловік, які створювали координаційну раду, то 12 чоловік, Звірик помер, щось 3-4 чоловіки померло, а всі інші, що живі і діють по сьогоднішній день. У нас є група, є оргкомітет борців за незалежність в 20 столітті, згідно закону, да, про вшанування борців. І ми цей саме зараз будемо обов'язково в цьому році святкувати, бо буде 35 років з дня заснування 8-10 вересня 89-го року, 8-10 березня був створений на першому з'їзді рух. Зараз нам 35 років. Відповідно до закону з 2015-го в категорії борці за незалежність у 20 столітті разом із вами Стус, Шухевич, Бандера, Левко, Лук'яненко. Це ж, напевне, велика відповідальність. Ви знаєте, не можна мене ставити на щабель туди, де герої, розумієте? Я не герой, а вони герої. Безумовно, є відповідальність за одне. Ми хотіли тоді і хочемо сьогодні, щоб Україна, вона вже буде незалежною. Ми маємо, вже тільки що говорили, ми маємо вже націю. Ми вже її сплотили, вже вона є. І війна, і сцементувала війна. Вже ми маємо націю. Але треба, щоб держава, може бути нація, да, і держава незалежна, але така, ну, як, наприклад, як Угорщина. Незалежна ж держава, ніхто не нападає. Ну, вона яка? Хіба вона нормальна? Це не нормальна держава. А ми хочемо, щоб це була держава громадянського суспільства, де кожен відповідає за виконання законів і підзаконних актів. Кожен. Я не порушую. Хтось робить, я маю його зупинити. Оце громадянське суспільство. І ми оці от хлопці, які тоді були безсрібники, знаєте, і вони зараз такими залишилися. Рух їх не збагатив. Ну, я попав в Верховну Раду, я маю пенсію. Одне єдине, я маю пенсію. Там, у мене 19 тисяч пенсії. Велика, хороша пенсія. Ну, не 450, як у суддів Верховного суду і Конституційному. Але мені вистачає. Отак вистачає і все. Мені не так треба багато. І тому рівнятися хочеться. Тому що, знаєте, як хто саме великий радітель незалежності, хто її виборював? Тарас Григорович Шевченко. От хто боровся за незалежність. Я так люблю її, її, Україну у Богу, що прокляну самого Бога, за нею душу покладу. От. Будучи академіком, такі гроші отримувати, ходити з щоголями і написав таке, то, звісно, загримів, а що ж чи ні? Бажаю здоров'я. Тобі теж. Тому отаке, от з кого треба приклад брати і все. От мав все і знав, на що буде йти. Йшли ви до нас із виконкому. Тобто ви не сидите, склавши рук на 79-му році, так? Так. Я 30 років депутатства. Я був депутатом обласної ради. Я був тричі депутатом міської ради. Я був тричі депутатом Верховної ради 4-го, 5-го, 6-го скликання. На жаль, да, на жаль, я ніколи от за 30 років не був в більшості. Зараз от вчергове Україна виборює свою незалежність і така активна фаза зараз виборювання цієї незалежності. Скажіть, а немає такого відчуття, що це от результат якихось недопрацювань у Верховній Раді того часу? Знаєте, недопрацювання є не тільки от ці скликання, що я був, чи з 90-го року, коли вона перший раз обралася, да, там, от. А недопрацювання є від того, що ми в Україні, будучи державою, засновницею ООН, тому що в 49-му році ООН створювалося, Україна, Білорусія і Радянський Союз були три від нас, від всього Радянського Союзу. Радянський Союз, це разом з усіма іншими республіками, Україна і Білорусь, от три. Не РСФСР, бо РСФСР не мала ніколи своєї влади. Вони діяли від Радянського Союзу.
Тому не було РСФСР, велике все, тут Радянський Союз, Україна і Білорусі – одні з засновників ООН. Да? Почекайте, ну ви тоді, ми вже засновники, поставте питання. Така Союзу, який Радянський Союз, як його не було? 30 грудня 1922 року в Москві відбувся перший з'їзд рад робочих, селянських і солдатських депутатів. Із України приїхали делегати, 6-7 цих республік, да, всього приїхали ці делегати. І Сталін вніс пропозицію створити Радянський Союз, декларацію таку. Люди не проголосували тоді, бо було б дуже багато до сталінської програми з собою, Калінін її зачитував ту програму, дуже багато було змін. І не голосували за створення Союзу. Голосуємо створити Союз. Хто входить? Всі. Не голосували. Голосували за те, щоб після першого цього з'їзду провести другі з'їзди в республіках всіх семи і далі приїхати сюди, провести загальний з'їзд в Москві знов, селянських, робочих і солдатських депутатів, і створити цей Союз. Сталін після того, як всі роз'їхалися, кого треба, прибив. Більше ніхто не проводив ніякого другого з'їзду. Так немає. Є стенограми, які я читав, стенограми цього з'їзду. Там нема голосування за створення Союзу. Так його немає. От в чому помилка. Ми і сьогодні не добиваємося того, що не було Радянського Союзу. Які представники? РСФСР буде заміщати Радянський Союз. Хто ви такі? Завтрашній перемога України в війні, в чому я не маю сумнівів, з нами 60 самих технологічних держав, сам, які володіють технологіями. І вони Росії продають ніколи в житті. Да, багато що загине багато людей, в тому числі і син мене загинув. Да? Я розумію, але треба комусь іти захищати землю, треба захищати демократію, треба захищати суверенність і незалежність. Треба. І тому люди йдуть і будуть. Але ми виграємо. І після цього програшу Росії, я не кажу, що ми підемо до Москви, будемо йти, вона нам не потрібна. Чи до Урала. Але вона сама розвалиться. Так, як вона розвалилася під час після ГКЧП. Розвалиться. І нікуди вона не дінеться. І от тоді треба ставити питання, вивести ці держави. Вони не були представлені вірно в ООН. А ми сьогодні, от ми маємо незалежність. Ми, засновники ООН. Ми повноправні члени ОБСЄ, я 5 років там працював. Ми в світовій організації торгівлі, в СОТ. Ми кругом є. А вони нам в Москві кажуть, ви знаєте, ви нелегітимні. У вас вже, що це за якась соль республіка? Так як кругом визнані, кругом є членами, ви розказуєте нам ці байки. Нас визнав світ, визнав.